Новина про розшук депутата міської ради Ростислава Білика сколихнула інформаційний простір міста. Нещодавно його квартирі проводили збройний обшук, а сьогодні він з'явився в списках осіб, котрі переховуються від органів влади. Подробиці резонансної справи далі у сюжеті. Сьогодні близько 10 представників місцевих та всеукраїнських ЗМІ не змогли отримати жодної інформації від УМВС області з приводу появи імені Ростислава Білика у списках розшукуваних осіб. А про сам факт розшуку дізналися від організації ГМ «Опора». Якщо обласна міліція дає підтвердження «Опорі», то вона має надати підтвердження і всім іншим журналістам, які звертаються за цим коментарем. «Опора» пише, що їм надано цей коментар офіційно. «Опора» у нас тепер йде якимось виданням від міліції, чи є якісь особливі пріоритети. Минулого тижня у Ростислава Білика провели збройний обшук у квартирі, де він проживає, та в помешканні його батьків. Проте досі невідомо, чи щось було знайдено. Незважаючи на гучну заяву міністра МВС Авакова розібратися за два дні, справу до суду досі не передали. Відомо, що розслідування проводиться під політичним тиском нардепа Максима Бурбака через його близьке знайомство з однопартійцем Аваковим. В інформаційному просторі чути багато гучних політичних заяв у той час, як інформація щодо розслідування та доводів замовчується. У партії «Рідне місто» цей процес називають нічим іншим, як дискредитацію їхньої політичної сили діями влади. Це є брудні політичні технології людей з Народного фронту. Ну, перше, він не переховується. По-друге, ви бачите, що це є політична справа, вона замовна. І сьогодні влада таким чином розправляється публічно зі своїми опонентами. За словами Володимира Бешлея, влада ставить палиці у колеса рідного міста, а справу Білика будуть затягувати. Владі вдалося украсти в рідного міста один мандат. Ви знаєте, згідно паралельного підрахунку, у нас мало бути 11 депутатів міської ради від рідного міста. Натомість, вже коли офіційно озвучили результати, вже 10. Ситуація, в яку потрапив викладач ЧНУ Ростислав Білик, не залишила байдужими його друзів і колег по кафедрі. Я його вважаю дуже великим фахівцем в своїй справі і відмінним викладачем. Протягом такого великого періоду часу я зрозумів, що це людина, якій можна довіряти. І все, що зараз кажуть преса, ну давайте все ж таки будемо більш об'єктивними. І в цій ситуації мене, якщо чесно, дуже обурює у всі ці розмови і чутки, які зараз лунають містом. То ми маємо поважати закон, про який зараз так багато говориться. І маємо не забувати про презумпцію невиновності, яка у нас є. Студенти, в яких проводив пари Ростислав Білик, розповіли про нього як про викладача. Він багато показав, як насправді відбуваються процеси в економіці. Також з ним було цікаво, адже він міг пожартувати і відносився до студентів як до рівних. Сказав, що він чудовий викладач. Індивідуальний підхід, практично орієнтовані знання, гнучкий спосіб викладання пари. Взагалі людина стимулює до домисленнявої діяльності. Останній семестр Ростислав Білик не займався викладацькою діяльністю, а зосередився на наукових публікаціях. Жодної агітації на факультеті не проводив, розповідає декан економічного факультету ЧНУ. Мені здається, що на даний момент ці всі коментарі, різні коментарі, дуже часто мають політичну заангажованість напередодні другого туру виборів. І я б хотів утриматись від будь-яких політичних коментарів. А розібратися із ситуацією і дати правову оцінку повинні правоохоронні органи та суд. Переконаний Руслан Білоскурський, Олександр Докіїн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.